Ми прийшли сюди як друзі, як добрі сусіди, сказати своїм добрим сусідам, що громада буде відстоювати територію екопарку Осокорки до останнього. Що ми потребуємо відповідної рекреаційної території. Ми потребуємо. Часть этих территорий уже объявлена природой. И непосредственно письмо с краткой аннотацией о том, что такое. Степан, Аркада, и я, Мы передали информацию, яку вважали за потрібне. Продовжувати зараз безглуздий конфлікт з людьми, які перебувають в маніпулятивній залежності від представників пана Поливоди, які модерують цю ситуацію, починаючи з 2018 року, ми не вважаємо за потрібне.